Доброго дня, мене звати Марія. Я інтерн першого року на кафедрі хірургії. Чому я вибрала Шопика? Тому що, по-перше, я хоч і навчалася в Тернополі, але враховуючи те, що я з Житомирської області, мені ближче, звісно, в Київ їхати і, певно, доступніше. По-друге, що тут такий от напрямок і можливості більше, я так думаю. Чому саме хірургія? Тому що зі всіх кафедр мені більше до вподоби хірургія, ніж це саме окушаство гінекологія, терапія, педіатрія, таке інше. І чому саме медицина? Тому що це саме та галузь, де воно розгалужується на стільки напрямків і завжди буде робота, на мою думку.